В Україні це спаржівка, на Закарпатті – лопатки. Колись я працювала в своїй молодості в кафе, і в нас в меню було записано суп з підбитими лопатками. Заходять до нас москалі такі: «Ой, смотри, суп з підбитими лопатками, як смішно, давай закажемо». Підбивані лопатки – страва, можливо, не для всіх, тому що там сметана. А от що стосується самої спаржівки, розкажу вам свій улюблений рецепт, який готується дуже просто. Щоб спаржівка була смачна, її потрібно обов'язково відварити в підсоленій воді. Коли вода закипить, кидаєте туди сіль, добре розмішуєте і після того туди вкидаєте спаржівку. Хвилин 15-20 до готовності.